НАТО-75. У штаб-квартирі Альянсу зібралися міністри закордонних справ, щоб відзначити цю подію, а також обговорити нинішні загрози для Альянсу. Насамперед, російську агресію і подальшу допомогу для України. Про це міністри говорили з очільником МЗС Дмитром Кулебою на засіданні Ради Україна-НАТО. Усе бачила моя колега Ірина Іванова, вона працює у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Ірино, вітаю, добрий вечір. Розкажи, як пройшло святкування, які маємо результати за підсумками засідання Ради Україна-НАТО? Так, вітаю, Олексію. Міністерські зустрічі в НАТО передувало кілька урочистих церемоній із покладанням вінка з військовим оркестром та розрізанням святкового торта. У своїх промовах і генеральний секретар Єн Столтенберг, і міністр закордонних справ, які прибули сьогодні до штаб-квартири, говорили про важливу роль цього альянсу, особливо зараз на тлі російської агресії в Україні, а також про необхідність надалі підтримувати нашу державу, збільшити оборонні видатки та працювати далі за участі США у НАТО. Europe needs America for its security. Європа потребує Північної Америки для своєї безпеки. Справедливий розподіл зобов'язань є важливим. Цього року більшість членів НАТО вкладатимуть щонайменше 2% свого ВВП в оборону. Водночас Північна Америка також потребує Європи. Європейські союзники надають збройні сили світового класу, розгалужені розвідувальні мережі та унікальні дипломатичні важелі, примножуючи могутність Америки. Альянс повинен працювати над довгостроковою допомогою Україні, про це сказав Єнс Столтенберг. За його словами, уже зараз 99% тієї військової допомоги, яку отримує Україна, надходять із країн-членів Альянсу. Сам генеральний секретар виступив з ініціативою створити окремий фонд допомоги для України на 100 мільярдів євро в рамках НАТО. За його словами, дискусії щодо формату цього фонду тривають, а потім, як пізніше уточнив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, наразі не всі країни-члени цього блоку готові долучитися до реалізації такої ініціативи. Голова українського МЗС особисто подякував Столтенбергу за його ініціативи, привітав з ювілеєм НАТО і озвучив нагальну потребу України на сьогодні – засоби протиповітряної оборони. На жаль, Росія систематично руйнує нашу економіку, вбиває українців і також знищує наші міста. Що відповідає російській стратегії – стерти Україну з карти. Не хочу псувати свято, але мій меседж сьогодні – це системи Петріот. Бо збереження українських життів, економіки та міст залежить від можливостей систем протиповітряної оборони в Україні. І ми говоримо про Петріоти, бо це єдина система, яка може перехоплювати балістичні ракети. Лише в березні Росія запустила по Україні 94 балістичні ракети. І надання систем «Петріот» залежить від наших союзників. Їх у них багато. Як повідомив міністр, за результатами засідання Ради Україна-НАТО, Німеччина, як голова протиповітряної оборони, коаліції протиповітряної оборони, негайно починає аналіз наявності у світі, не тільки в країнах НАТО, а взагалі по всьому світу, систем батарей «Петріот» та інших протиповітряних систем і шукатиме способи доставки нових установок для України. І не розкриваючи деталі, міністр Кулеба висловив упевненість, що дипломатична робота і Офісу президента, і Міністерства закордонних справ України завершиться постачанням додаткових систем «Петріот» в Україну. Такі короткі маємо підсумки засідання Ради Україна-НАТО. Олексію, передаю тобі слово. Ірина, дуже дякую. Про заходи з нагоди річниці створення НАТО нам розповіла моя колега, спеціальний кореспондент у Брюсселі Ірина Іванова. Дякую тобі дуже.